Привіт, народ! Минуло 3 роки, як в цьому симпатичному будиночку мурували мулярку. Тут зробили грубку і цікавий варіант каміна в одному корпусі із плитою. Зайдемо всередину, подивимося ближче. Обзор почнемо з другого поверху. Грубка обогріває 2 спальні, ось топка, задвіжечка і прочистка. Одна із спален, порядка 14 квадратів. Все доволі стандартно. Інша спальня. Але сама ізюмінка знаходиться на першому поверсі. Ось така цікава лісниця, яка веде на другий поверх. Ми з вами в кухні. В кухні така знаходиться собі плита. Ось по центру топка, знизу ніша для дров. Сварочна поверхня, закрита дверцятами, традиційно для того, щоб тепло зберігалось довше. Ось прочистки верхнього ковпака, задвіжечка. Справа на плиту, зліва на камін. В одному корпусі тут зроблений ще й камін. Ось ми маємо таку духовку всередині, варочна поверхня, панель, на якій зварилось, закрили дверцята і до вечора все гаряче. Коли топиться плита, то всі стінки з зворотнього боку гарячі нагріваються. Ідемо глянемо, що робиться там. А ось тут вітальня велика. З диваном. З таким еркером. З натяжними потолками, багаторівневими. Вхід в кухню. І, власне кажучи, ось вона ізюминка. Дровітня, камін, димозборник. Коли топиться плита, весь камін прогрівається. Ну і камін. Пізніше вставляються дверцята. Просто ще не підібрали нормального варіанту. І можна посидіти біля вогнища, коли тріскають дверцята. І таке інше. На цьому поки що все. Будуть питання? Задавайте в коментарях. Дзвоніть по телефону, вайберу, скайпу. З радістю відповім. Також дивіться інші відео на різні тематики на моєму каналі. Пока-пока, народ. Сподіваюсь, що далі буде.